Особливо звернеться увага на овочеву продукцію, асортимент продукції, на м'ясні вироби. Так само є, враховуючи те, що досить непогано попрацювали аграрії в поточному і попередні роки в поточному році, в питанні розвитку садівництва буде запропоновано широкий асортимент, ну, насамперед це є яблук, якраз зимових для зберігання. Ціни на ярмарку 27 жовтня влада обіцяє нижчі, як в магазинах і на ринку. Однак кілограм цукру, дешевше як за мінімальні 5 гривень 91 копійку, ви навряд чи купите. Сьогодні ми проводимо ціновий моніторинг, які склалися ціни на ринку, в супермаркетах. І буде рекомендовано аграріям ціни на рівні 10-15% нижче, ніж на сьогоднішній день існує. Звичайно, є такий асортимент продукції, який не можна вже знизити. Це насамперед цукор, який визначена мінімальна ціна, тому будемо працювати десь, щоб як мінімум мінімальну ціну забезпечити. Місця проведення ярмарку вже звичні для тернополян. Майдан мистецтв, вулиця Лесі Українки на Східному, майданчик ринку Галицький на масиві Сонячний та майданчик біля перехрестів вулиць Миру і Дружби.